про заняття з йоги на березі Південного Бугу. Тренер з Індії завітав до Миколаєва, аби безкоштовно навчити містян духовним практикам. Гармонія здоров'я душі і тіла – ось результат, якого прагнуть прихильники йоги. Йогою може займатися будь-хто, незалежно від статі та віку. Пані Тетяна звикла практикувати йогу у залі, проте на свіжому повітрі їй подобається більше. Жінці 71 рік, але завдяки заняттям відчуває себе молодшою. Для мене йога – це життя, тому що це мій позвоночник починає працювати, руки, ноги. І все тіло моє оживає. Заняття з йогою на березі річки влаштовують вранці, аби день був бадьором та ввечері, щоб розслабитися після трудового дня. Тренує усіх бажаючих вчитель йоги з Індії Сатія Пракаш. Чоловік з 8 років вивчав духовні практики у школі Гурукула, тому приїхав до Миколаєва, аби передати свої знання. Різні люди приходять сюди, починаючи з 20 років і до 60. Вони займаються достатньо добре, стараються, і мені дуже подобається те, що ці люди так стараються. Вигибаемся в спине. Два. Вверх. И вниз. Організувала захід Алла Долгова, їй 24 роки. Любов до йоги передалась дівчині з малку від батька. З часом дитяче захоплення переросло у професійну діяльність. Дівчина запевняє, йога змінює світогляд та зміцнює здоров'я. Постепенно увлекалася цим все більше і більше і поняла, що це потрібно розповсюджувати вокруг, тому що другим людям це теж дуже допомагає. Я бачу, як змінюються люди вокруг мене, як і ті, хто займається йогою, так і люди, які вокруг мене, просто мої друзі, родственники, як вони теж змінюються, їх мировоззрення, і це, звісно, дуже впечатляє і вдохновляє. Заняття влаштовують двічі на день – зранку о 7.30 та ввечері о 18.30. На вихідних планують провести семінар, на якому Сатія Пракаш розповість про філософію йоги, правильне харчування та аюрведу. Також продемонструє різноманітні дихальні техніки, яких не знайти у книжках чи інтернеті. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.